Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці. І разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України. З вами знову я, Денис Казанський. А ви ж знаєте, що ви перейменували? Хто перейменував? Ні, звісно. Предпочитаю старого. Зачем мені нужно? Їх треба забувати. Московські чи Бандери? Бандери, звичайно. Івана Коновальська. Говорим сьогодні об Україні, яку окупували бандерівці. Ви здивуєтеся, але Московським проспектом вулиця Червоних Козаків стала вже за часів Незалежної України у 2003 році. Тільки уявіть собі, мером, який здійснив це перейменування, був Олександр Омельченко. Прізвище довелося змінити, бо як атеїст міг бути поповим? Термін «український буржуазний націоналізм» спеціально був вигаданий радянськими ідеологами для тих, хто не підтримував ідею братських народів. Колись московські вулиці з'являлися в українських містах як символ московського, тобто російського панування. Отже, Москві в Україні більше не місце. 30 років ми ходимо вулицями Незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Нам байдуже, тому що ми не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.